Я вважаю, що у нас була плідна робота на обласній виїзній комісії з питань екології на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Почули багато цікавих речей, які, над якими нам слід попрацювати. Зокрема, вважаю, що більш докладно нам слід вивчити обсяги речовин, які викидує Полтавське ГЗК в поверхневі води, зокрема в Дніпро. Також вивчити питання щодо обсягів забруднюючих речовин, які викидаються в повітря від спалювання газу. Крім того, громадськими активістами було озвучено декілька питань, які, вважаю, треба підняти і на обласному рівні, і на місцевому. Зокрема, про те, що дозволи на спеціальне користування надрами були видані одним підприємством, а користуються фактично надрами зовсім інше підприємство. Таким чином, вважаю, наша робота в засіданні виїзної комісії була плідною. І це початок нашої роботи тривалої по вивченню екологічної ситуації з цим підприємством.